8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на Донбасі попередньої доби. Шестеро зазнали поранень. Поблизу Південного, Троїцького та Водяного ворог бив із мінометів заборонених калібрів, кулеметів і гранатометів. Загалом 13 ворожих атак. Біля селища Тарамчук супротивник обстріляв цивільні об'єкти. Пошкоджена трансформаторна підстанція. Там минулося без жертв. Іде спочатку як одиночні постріли, потім вже починаються невеличкі черги. Буває, починається залп вогню, і він перекриває весь периметр, як стоїмо ми і наші сусіди. Техніка чується. Бачить, не бачимо. Техніку кожен вечір регулярно. По звуку більше як БМП, може БТРи. Очільник МВС Арсен Аваков написав заяву про відставку. Міністр подякував усім правоохоронцям за роки співпраці. Відставка Авакова для багатьох стала несподіванкою. Цю посаду він обіймав 7 років, працював у команді 4 прем'єрів. Президент Володимир Зеленський вже запропонував на посаду очільника Міністерства внутрішніх справ Дениса Монастирського, депутата від партії «Слуга народу», і його кандидатуру обговорили на засіданні фракції. За звільнення Авакова голосуватимуть завтра, а за нового міністра – у п'ятницю. Двоє людей загинуло під час пожежі в Ягодині на Київщині. Напередодні там горіла п'ятиповерхівка. З квартири на третьому поверсі полум'я перекинулося на балкони сусідніх помешкань. Загалом пожежа охопила 60 квадратних метрів. Одну людину шпиталювали. На Прикарпатті вийшли на протест представники дрібних деревообробних підприємств. Кажуть, сировини або немає, або ціна на неї захмарна, тож бізнес масово закривається. Куди поділася деревина, з'ясовувала Жанна Дучак. Олександр Гаврилюк – власник невеличкого деревообробного підприємства в місті Надвірній. У цій сфері чоловік працює вже понад 20 років. Каже, починав із виробництва простих дощок і з часом асортимент продукції розширив. Вагонка, підлогова дошка, блокхаус, меблевий щит, клеєний брус, балки перекриття клеєні і клеєний стіновий брус. На все це потрібна сировина – близько 150 кубів лісу щомісяця, а це приблизно 7 лісовозів. Та починаючи з цього травня, підприємство не може закупити деревину. Нема сировини, нема лісу. Куди ж подівся ліс? Підприємець розповідає. Раніше деревину купували безпосередньо в лісгоспах. Нині ж на аукціонах через спеціальну систему електронних торгів. Утім, умови для учасників нерівні. Малі підприємства змушені змагатися за сировину із великим бізнесом та перекупниками. Перебити ціну не вдається. Я не можу взяти, або іде ціна, стартує від якоїсь і доходить до безграниці якоїсь нерозумної, що нема змісту брати по такій ціні. Дефіцит у всіх деревообробників в області. Компанія «Пані Марія» виготовляє дерев'яні будиночки, експортує у Францію. За останні 2 квартали, каже жінка, вони не закупили жодного куба лісу. Причина та сама – захмарні ціни. На торгах вони зростають у 3-4, а то й 5 разів. Нині працює ще на старих запасах. Та підприємство на межі закриття. Другий, третій квартал ми не взяли нічого. Дійшла до ціни 5 тисяч гривень за кубік смерека пиловник і зупинилася, тому що ціна нереальна. Привезти цей ліс ще з вигоди в Калузький район – це майже ще 1000 набіжить, а порізати його – і це нереальна ціна. Забезпечити сировиною та зробити рівні умови доступу до неї для всіх учасників, розділивши окремо великі корпорації та дрібні деревообробні підприємства. А ще негайно ухвалити закон про ринок деревини. З такими вимогами представники деревообробних підприємств вийшли до Івано-Франківської ОДА. На ці торги стають люди, які не є зовсім переробниками, і вони забирають, а вони гроші мають страшенні, і вони забирають по страшній сумі. От останній аукціон був, це забирали, якщо деревина, стартова ціна йде по 1500 гривень, 1600, 1800, це вже залежить від сорту, то зараз на торгах доходило до 5-6 тисяч за кубік. Це в 3-4 рази. Це нереальна ціна. Очільники області з підприємцями говорили без журналістів. Понад годину за зачиненими дверима. Напрацювали конкретні 3 такі положення на вирішення тої проблематики, яка стояла. Перше – це створили робочу групу, постійно діючу. Перше засідання заплановане вже на четвер. Жанна Дучак, Зноя Автоназ, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
481 нове зараження зафіксували в Україні минулої доби. Найбільше випадків ковіду у Києві, на Донеччині, Одещині, Луганщині та Харківщині. Першою дозою напередодні щепили понад 45 тисяч людей, другою – 37 тисяч. Всього вакцинувалися майже 2 мільйони 300 тисяч українців. У світі напередодні на коронавірус захворіло понад півмільйона людей, більше ніж 8 тисяч померли. Лідери за денним приростом інфікованих – Індонезія, Бразилія, Іспанія та Індія. Там майже 40 тисяч нових хворих за добу. Погіршується епідемситуація і в деяких європейських країнах, зокрема Великій Британії, Бельгії, Франції та Нідерландах. Разом з тим, у Єврокомісії зазначили, що повністю проти коронавірусу в ЄС вакцинували вже понад половину дорослого населення і закликають решту щепитися якомога швидше. Загиблих внаслідок пожежі у ковід-лікарні в Іраку вже 92 людини. Імена десятків жертв не можуть встановити досі, настільки сильно обгоріли тіла. Приблизно сотня людей зазнали тяжких опіків. Це вже друга така трагедія в країні за останні півроку. Чому зайнялося? Про це далі. Місто Насирія в жалобі. Головною вулицею везуть домовини із загиблими. Серед них шестеро – члени однієї сім'ї. Четверо моїх родичів померли. Двоє двоюрідних братів, мій дядько та його дружина згоріли живцем. Загинули й двоє моїх сусідів. Я спустошений. Жодними словами не можна висловити те, що я відчуваю. Відділення лікарні для коронавірусних пацієнтів спалахнуло вночі. Це крило на 70 ліжкомісць відкрили всього 3 місяці тому. Точна причина пожежі поки що не встановлена. Попередня версія – рвонув кисневий балон. Очевидці стверджують, чули звук, схожий на вибух. Полум'я поширювалося надзвичайно швидко. Знадобилося майже 3 години, аби його локалізувати. Центральні двері палали, а задні були зачинені. Люди не могли вибратися і були живцем поховані під стелею, що обвалилася. Мені вдалося вивезти кількох пацієнтів, але деякі з них дуже обгоріли. Зрештою, не вижили. Очільник цивільної оборони Іраку заявив, ковід-відділення побудували з легкозаймистих матеріалів. Інші ж високопосадовці не відкидають версії щодо вибуху кисню. Мовляв, балони зберігаються з порушенням правил безпеки чи не в усіх медзакладах країни. Чув про несправну проводку, начебто дроти проходили просто біля балонів із киснем. Через це і загинули всі ті недужі та їхні родичі. Ба більше, в лікарні не було вогнегасників, навіть води, щоб хоч якось тримати вогонь. Карет швидкої теж не було. Останнє, що пам'ятаю, як іду поміж тіл і нічого навколо не бачу. Родичі загиблих на світанку зібралися біля міської мечеті. Потім попрямували до моргу, де влаштували стихійний протест. Звинувачували владу, вимагали видати їм тіла загиблих. Спалили 2 поліцейські автівки. Уряд запровадив надзвичайний стан у провінції Дікар, де розташоване місто Насирія. Що коїться? Я хочу зрозуміти, що відбувається в нашому місті. Лише Бог може покарати нашого прем'єра і депутатів. Президент Іраку Бахрам Салех назвав пожежу катастрофою. Прем'єр-міністр Мустафа Аль-Казимі наказав затримати регіональних очільників з охорони здоров'я та цивільного захисту, а також головного лікаря медзакладу, де сталося займання. Менш як 3 місяці тому ковідний госпіталь горів у Багдаді. Тоді загинули 82 людини, постраждали понад 100. Причина трагедії – розрив кисневого балона. Окрім того, в будівлі не працювала пожежна сигналізація, а спринклерної системи не було взагалі. Тоді чинний міністр охорони здоров'я подав у відставку. Як повідомляє BBC, система охорони здоров'я Іраку систематично страждає від недофінансування, корупції та наслідків війни, які посилила пандемія. Марина Біленька, телеканал Інтер. 8 людей загинули внаслідок часткового обвалу готелю в Китаї. Трагедія сталася у місті Суджоу, неподалік Шанхая. Зруйнувалися 3 поверхи будівлі. Під грудами бетону досі шукають ще 9 зниклих безвісти. Що спричинило цей обвал, встановлює слідство. Готель був новим, його відкрили 3 роки тому. Він мав 54 кімнати. Бразилія потерпає від сильної посухи. Через це в країні очікують найменший за останні 20 років врожай кави. Фермери кажуть, раніше збирали боби ціле літо, а тут впоралися за місяць. Зняли на 15 мільйонів мішків менше, ніж торік. Вартість головного експортного сорту арабіки вже підскочила майже на 20%. Тепер улюблений напій може здорожчати в кав'ярнях і крамницях в усьому світі. В одному з французьких зоопарків народилося жирафиня. Малюка назвали Мелман. Його зріст 1,70 м, вага 55 кілограмів. Маля має добрий апетит. Поповненням у жирафячій родині зоопарк дуже пишається. Це вже 2-е маля за останні кілька років, відколи звіринець завів табун цих граційних мешканців африканської савани.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.